2018-й став для чернівців роком кардинальних змін і резонансних подій, про які говорила вся країна. Кадрові зміни в ратуші, масштабна пожежа на Калинівському ринку, смертельна ДТП за участі поліцейських. Проте яким видався для чернівчан цей рік? Місяць за місяцем впродовж найближчої години розповідатимуть наші журналісти. З бойовою гранатою в гості до податківців. У січні в приміщенні фіскальної служби пролунав вибух. Як наслідок, двоє постраждалих. Підняті за тривогою всі служби. Та найдивніше в цій справі – загадкове мовчання щодо обставин інциденту. Також поговоримо про тих, хто народився у сорочці. У лютому двоє підлітків у Чернівцях впали у шахту ліфта з 10-метрової висоти. Чим завершилися для них екстремальні пригоди на закинутій фабриці? Докладніше – Наталя Гатеш. Рік жовтої собаки розпочався з обіцянок влади. Кабмін пророкував Україні економічне зростання, а ухвалений бюджет називав бюджетом розвитку. Поки наша область чекала грошей з Києва, поляки, які живуть у гміні Жгув, під ялинку подарували нам дві пожежні машини. Роботи у січні ДСНСівцям не бракувало. Палали будинки, господарські будівлі, а ще горів ангар на вулиці Зеленій. Перший вогонь пішов возле цієї будки. Він не йшов зі сторони складу, а йшов зі сторони вулиці. Таке відчуття було, що стекло розбите і хтось щось закинув. От у фіскальну службу ніхто нічого не жбурляв, а приніс бойову гранату. На третьому поверсі у руці господаря колишнього податківця вона здетонувала. Постраждали двоє чоловіків, усіх працівників та відвідувачів установи рятувальники евакуювали. Навіть через декілька тижнів ані фіскальна служба, ані правоохоронці не спромоглися розповісти, що ж насправді там відбулося. Мовчали. У січні Буковина прощалася одразу з двома героями – 31-річним Володимиром Анадимбом та Олександром Міглеєм. У загиблих військових залишилися батьки, дружини та діти. Сіре небо, морози і сильні снігопади Буковину просипало добряче. Комунальники боролися зі сніговими кучугурами. Що для них робота, то для дітей радість. 70 хлопчиків та дівчаток зі сходу України приїхали святкувати Різдво до Чернівців. Зі школярами щедрувала театр-студія «Гердан». І кузу салом годували, співали і віншували. Волшебно, так красиво, такі пісні красиві, а як танцювали. Дітлахи зі сходу були вражені гостинністю буковинців. Гостей чекали в Йорданеш та Глибоцького району. Там відкрили школу, яку будували більше 5 років. І весь цей час діти навчалися у темних маленьких класах старого корпусу, зведеного ще у 19 столітті. Аварійні приміщення старої школи руйнувалися на очах, тому на відкриття нової найбільше чекали діти. Хочу побачити, як там спортзал, бо не маємо де робити фізкультурну. Хочу побачити новий клас. Щоб було тепло, нові парти, щоб були. І б хотіла, щоб всі ми навчались гарно. Січень для дітей – це пора свят, подарунків і солодощів. А святкових заходів в Чернівцях було чимало. Традиційно однією з найяскравіших подій став 5-й фестиваль «Маланка-фест». Я кожен рік чекаю «Маланку», бо це наскільки ярко, гарно, весело. Дуже страшні костюми. Вражають! Єгипетський фараон, Кінг-Конг, євреї-музиканти – усіх персонажів не перелічити. Цього року дуже багато людей їхали в Єгипет, і така ідея у нас з'явилася. Якщо я вам скажу, ніхто не повірить. 3 дні зайняла за нас ця вся костюми, машина, 3 дні. Люди веселилися, танцювали від душі. 1 лютого і сумна звістка. В АТО під час обстрілу загинув буковинець Ярослав Козак. Він пішов добровольцем на фронт. З літа 2017 року служив у батальйоні «Донбас-Україна» при 54-й бригаді. Тіло загиблого солдата зустрічали навколішках. Поховали бійця у рідному Сторожинці. На початку лютого двоє підлітків впали у 10-метрову шахту ліфта. Хлопці гралися на закинутій меблевій фабриці. Ось саме те місце, куди двоє неповнолітніх впали з 2-го поверху близько з висоти 10 метрів.
Цьому, напевно, сприяла їхня цікавість, необачність та темна пора доби. Внаслідок падіння у 10-метровий бетонний колодязь підлітки 15 і 16 років отримали важкі травми. Одному із них чернівчани збирали кошти на лікування, а от жертівник, який подзвонив на Фастівську і повідомив про замінування, загримів за грати. 4 години хворі стояли на вулиці, поки піротехніки шукали гранату. Всі дружно позбиралися, і хто як міг, і спускався вниз, хто ліфтом, хто я. Сестри, санітарочки позабрали всіх хворих, всі вийшли на вихід, от сидимо і чекаємо. Неприлегкі стало горе батькам, які фінансово не допомагають своїм дітям. Владники посилили покарання ухилянтам. Якщо ти не сплачеш аліменти добровільно, працюй примусово. І десятки буковинців загриміли на громадські роботи. І це лише квіточки. Держава підготувала ще один неприємний сюрприз для неплатників аліментів у вигляді автоматизованого арешту коштів і позбавлення права керувати автівкою. Введено адміністративну відповідальність у вигляді суспільно-корисних робіт стосовно злісних неплатників аліментів, розмір заборгованості яких перевищує понад 6 місяців. Лютий продовжив тестувати чернівецьких комунальників і перевізників на міць. Через складні погодні умови автобуси не вийшли на маршрути. Як тільки дали раду негоді, міська рада провела тест-драйв тролейбусів з автономним ходом. Тут трошки, як сказати, сложніше управління, того що дві педалі, набагато більше електроніки, різних кнопок цих, що треба заповнити, знати, котра є послідовність їх включення. Запам'ятали чернівчани велику українську ходу. Акція військових волонтерів дісталася чернівців. 800 українських прапорів, які належать різним армійським підрозділам та добробратам, майоріли на театральній площі. Це не мої прапори, це скарб народу України. Я дякую вищим силам, що мене обрали на цю місію, тому це буде самий справжній народний музей. Аналога в світі такого немає. За майорів у Чернівцях ще один прапор – не бойовий, а Національного олімпійського комітету України. Стяг підняли одночасно з відкриттям зимових олімпійських ігор у Південній Кореї. Останній місяць зими завершився теплою зустрічю буковинського каратиста Валерія Чоботаря. Він з бронзою повернувся з чергових змагань в Об'єднаних Арабських Еміратах. Загалом він посідає 6-е місце у рейтингу кращих каратистів світу. У рідних Чернівцях він отримав титул кращого спортсмена 2017 року. Це підсумки року на Чернівецькому промені. Згадуємо все найважливіше, що відбулося в місті впродовж 2018-го. Незважаючи на календарну весну, погода у березні була невблаганною. Сніг та морози у Чернівцях протрималися аж до кінця місяця. А от де було по-справжньому гаряче, то це на Калинівському ринку. Понівечені контейнери, знищений дотла товар і розпач людей, котрі втратили все. Такі результати масштабної пожежі в одному із секторів. Та не обійшлося без приємних подій. У квітні 2018-го в жителів Садгори здійснилася давня мрія. Віддалений район міста нарешті з'єднали з центром тролейбусним маршрутом. Отож, про події березня та квітня. Мар'яна Боднарюк далі. Березень 2018-го видався гарячим. Цього місяця у місті і області сталися декілька масштабних пожеж. Згадайте лише надзвичайну ситуацію на Калинівському ринку. Тоді ця новина облетіла всю країну. Спалахнуло в одному з контейнерів під час зварювальних робіт. Від першої іскри до шквалу вогню минуло лише 4 хвилини. У понеділок на ринку вихідний, тож підприємців на робочих місцях не було. Товар допомагали рятувати небайдужі чернівчани. Я побачив себе з дому чорний дим, клубні почали йти. Закотили рукава, виключили свої телефони і відео і допомагали людям, бо це є велика біда. Біда наших чернівців, біда техніки безпеки пожежної, це біда. Це велика біда, люди. Ми боялися потопа, прут великий. Бачите, що твориться. Того ж тижня у місті через коротке замикання горів транспортний коледж. Вогонь спалахнув, коли у закладі йшли пари. Усіх студентів і викладачів евакуювали. Третій поверх і горище навчального закладу вогнеборці гасили понад годину. Цього ж місяця у моторишній ДТП поблизу Чернівців на трасі у Новому Киселеві загинули 4 жінки, 3 на місці, 1 у швидкій. Зіткнення відбулося під час маневрування автомобіля. В вантажному тягачі знаходився один водій, у легковому автомобілі знаходилося 5
осіб. У березні загинув атовець з Буковини, 42-річного бійця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Віталія В'яльцева знайшли мертвим у районі залізничного вокзалу у Києві з ознаками побиття. Чоловік якраз повертався з відпустки, яку проводив у селі Погорілівці на Заставнівщині. Разом зі снігом у березні на чернівецьких дорогах зійшов і асфальт. Обурені містяни з вимогою негайно відремонтувати дороги зібралися на мітингу під ратушею. Знаємо, що є деньги, які приходять із акциза, є деньги, які виділяє місцевий бюджет. Ми просто хочемо проконтролювати, щоб ці гроші йшли на дороги, а не на дачі. Цього ж місяця у вікні життя пологового відділення Сторожинецької центральної районної лікарні знайшли новонародженого малюка. Ця новина розчулила мало не всіх буковинців. Поряд з хлопчиком знайшли пакет з дитячими речами та запискою. Лікарі вирішили крихітку одразу охрестити. Назвали Ярославом, а прізвище дали Мудрий. Сиділи, писали, тут залунав сигнал. Коли прибігли, відкрили віконце, побачили хлопчика новонародженого в комбінзончикі. Зразу було перше враження, що він був з любов'ю, завернутий. Зараз хлопчик живе у новій сім'ї. Його після хрещення одразу всиновили. 25 березня свій 107-й день народження відсвяткувала найстаріша жінка України. Марія Мороз родом з Малого Кучурова Заставнівського району. У 100 років жінка постриглася у монахині та прийняла ім'я матушки Іоанни. Про те, що Марія жива і служить у монастирі, жителі Буковинського села дізналися випадково з газети. Ми не були знали, що вона жива, ми б були тут ніколи, бо цей кінець України і той кінець. Ми під Румунію, вони під Росію. Також наприкінці березня на Буковині рятували від холоду птахів, які повернулися з вирію. Через мінусову температуру близько сотні лелек почали замерзати. Аби зігріти тварин, рятувальники привезли солому, а також нагодували їх. У квітні 2018-го відбувся перший буковинський молитовний сніданок. До мармурової зали ЧНУ з'їхались більше 200 людей. Кожен молився як про щось своє, так і про те, чого хочуть усі найбільше – миру. Я особисто разом з усіма помолився за основне, що нам потрібно – це мир, це єдність, це благословіння. Від молитов до беззаконня. У Чернівцях на Рощі неадекватний чоловік під час оформлення ДТП зухвало вдарив дівчину-правоохоронця і збив її з ніг на землю. Поліціянтка отримала забиття ребер, а її колега – розтягнення м'язів руки. Також у квітні до Садгори почав курсувати тролейбус. Це стало можливим завдяки електротранспорту, який може їздити на автономному ході. Тролейбус оснащений акумулятором живлення, і це дозволяє долати до 15 кілометрів без контакту штанг з лініями електромереж. Є спеціально тут така кнопочка, нажимаєш, вони опускаються самі. Потім необхідно водію ще до кінця заправити, щоб вони держались так, як треба. У квітні вперше заговорили про нові правила зарахування до чернівецьких шкіл. Відтак освітяни схвалили рішення спершу приймати учнів, котрі живуть поблизу навчального закладу, а вже згодом, якщо залишаться вільні місця, зараховуватимуть усіх охочих. На нововведення чернівчани відреагували по-різному. В принципі, це нормально, ближче дитина живе, ближче добиратися, не треба їхати півміста, приїжджати до школи. Як на мене, то це така пострадянська така постановка питання, тому що так не повинно бути. Напевно, добре, тому що кожен в своєму районі, тобто ближче додому, батьки не будуть переживати. Тепло наприкінці квітня подарувало буковинцям сюрприз. У Мамаєвцях на полі Олександра Стратійчука зацвіли декілька десятків тисяч весняних квітів. Дуже приємно, коли воно цвіте, коли людина висловлює гарні слова, враження. Подивитися на тюльпанове поле і сфотографуватися на пам'ять приїхали тисячі людей з усієї України. Ажіотаж навколо фестивалю паралізував міжнародну трасу. Дуже гарне поле, дуже гарні тюльпани. Зараз квіткарі почали розводити інші рослини і планують уже за 2 роки висадити поле півоній. Інформаційний підсумок року в ефірі Чернівецького променя. Разом згадуємо все те, про що найбільше говорили чернівчани. Страйк перевізників був чи не найрезонанснішою подією травня в Чернівцях. Власники маршруток поставили ультиматум – або буде тариф 5 гривень за проїзд, або ніхто нікуди не поїде.
Втім, чернівчани на перше не погодились і після завершення страйку перевізників самі бойкотували їхні послуги, частіше користуючись тролейбусами. Тим часом у мерії Каспрука подумали, що цього замало, вирішили поекспериментувати над чернівчанами, скасувавши і змінивши схеми руху низки маршрутів. Нововведення обурило містян, котрі не розуміли, як тепер курсує громадський транспорт. Про події травня і червня розповість Іванка Черней. У травні над громадським транспортом чернівців нависли чорні хмари. Було навіть таке, що одного дня жодна маршрутка у місті не вийшла на рейс. Перевізники страйкували, вимагаючи підвищення тарифу на проїзд до 5 гривень. Впродовж 3 днів такої кризи тролейбусне управління працювало у посиленому режимі. Випускали раніше 54 тролейбуси. Зараз випускаємо вже третій день 62 тролейбуси. Та й цього виявилося замало. У години пік пасажири страждали від тисняви у громадському транспорті. Один пропустили, чекаємо наступного. Але так дивлюся, що люди підходять. Це дуже проблемно, потрібно вирішувати цю проблему. Дуже було переповнене, багато пасажирів залишались на зупинках. Давно я так не їхав. Хто як на колінах, як могли. Транспортники звинуватили Олексія Каспрука в тому, що саме він своїми діями спровокував страйк. Ми до вас йдемо багато разів. Ми не спровоковували цей страйк. Ми вас просили. Ми з вами зустрічалися. Що ви казали? Я йду думати. Транспортний колапс тривав 3 дні, маршрутки відновили рух, хоч міськвиконком тариф так і не підняв. Тролейбуси теж немов зурочили, ламалися нові рогаті. Щоправда, не тому, що чорна кішка дорогу перейшла, а через чернівецьке бездоріжжя. Там згоріла одна електронна деталь. В системі тормозів стоїть вона рекуперації, тобто віддачі енергії в провода. Десь щось там пішло не так, що замкнула і вона згоріла. Через бездіяльність мерії на збідованих дорогах автівки застрягали у ямах і провалювалися під асфальт у центрі чернівців. Підвозила людину і от дивіться, а які у нас дороги і куди я попала. Оказується, у нас просто асфальт падає під колесами. Міські вирви вже навіть натякали владникам формою. Утворювалися ями у вигляді серця. Протестували щодо бездіяльності влади і люди. Так у Ленківцях жителі мікрорайону перекривали трасу. Вимагали від чиновників навести лад з відрізком дороги М-19 на виїзді з Чернівців до Мамаєвців. Багато аварій, небезпечно дітей пускати. Ми вже навіть збилися з рахунку. Скільки аварій. Дуже. Літають і світлофори нічого не допомагають. Переживаємо за нас, тому що ми не можемо додому попасти. Сімку до нас не пускають маршрутку. Ми звідси ні вибратися, ні сюди заїхати. Потрапив у топ травневих протестів і зірваний активістами фестиваль рівності. Там проводиться спеціальна поліцейська операція, евакуація, тому запустити туди ніяких людей не можна, крім тих, які займаються іменно цією справою. Через протест та псевдозамінування організаторам не вдалося провести захід. Україна не село! Україна не село! Стривожили місто у травні ці кадри. Так, під час пожежі вибиралися сердешні учні Чернівецької 4-ї школи. Приміщення охопив чорний дим, у навчальному закладі горів підвал. Почули сигналізацію, нам сказали, вибігайте. Було багато людей, ми не змогли вийти. І ми випригували через вікно, і там отак от не було видно, якщо вийти, то не було видно руки. Такий дим був. У травні чернівчани відзначили День перемоги над нацизмом, вшанували пам'ять полеглих на фронті воїнів та подякували живим. Лише 400 ветеранів залишилися зі 100 тисяч буковинців, котрі захищали рідну землю в роки Другої світової війни. Не повернувся додому воїн з Путильщини Віктор Ферлієвич. Героя, котрий загинув, боронивши цілісність держави на сході країни, земляки зустріли на вколішках. Спочатку зустріли в атаках, потім зустріли тут. Це, як кажуть, останнє, що ми можемо віддати героєві. Серед новинок, якими зарясніли чернівці – 20-метровий стінопис у центрі міста. Мурал «Заставнівська красуня» відкрили в День вишиванки. Ми почали шукати інформацію, яка ж саме буковинська сорочка. І от ця є дуже колоритною, і ми її знаходили, різні варіанти по книжках. Серед архітектурних новинок – пам'ятник славетній німецькомовній буковинській поетесі Розі Ауслендер. Травневе оживлення було на вулицях чернівців через масштабні культурні та спортивні заходи, зокрема День вуличної музики, Біг миру та Обнова фест.
З вибухової небезпеки і розпочався червень 2018-го. Першого числа бойові гранати підкинули двом чернівецьким підприємцям. Одному прикріпили на воротах, іншому – на авто. Гаряче у перший місяць літа було і на українсько-румунському кордоні. У селищі Красноїльську Сторожинецького району півсотні людей взяли в облогу прикордонний наряд. Військові оборонялися пострілами. Того літнього тижня на кордоні стріляли двічі. На гарячому впіймали заступника начальника чернівецького прикордонного загону. Попався військовослужбовець на хабарі у 20 тисяч гривень за безперешкодне постачання рюкзаків для бійців. Та гаряче було лише образно. Перший місяць літа у Чернівцях запам'ятався сильними зливами. Під час дощів вулиці перетворилися на бурхливі ріки, потоки води зносили автомобілі, вітер валив дерева, плавали і майже по коліна у воді брели пасажири на залізничному вокзалі. Все повернулося на круги своя, бо така ж ситуація була і в червні 2017-го. Тоді мер Каспрук розповідав, що уряд виділив чернівцям 12,5 мільйонів гривень на облаштування нових зливових мереж. Та чомусь містяни не відчули цього, і місто вкотре паралізувалося. Зували проливні дощі. Бажаємо пасажирам щасливої дороги. Та не лише в негоду страждали люди через безгосподарність мерії. Ні дня не обходилось без поломки нових тролейбусів. У ЧТУ не вгавали нарікати на розбиті чернівецькі дороги. Дороги, якщо ми не зробимо, ми поламаємо все. Хотинська в ямах вся. І то ж саме головна там. А поки тролейбуси не витримували бездоріжжя, у мерії експериментували з маршрутками громадського транспорту, низку скасували. Як на мене, це взагалі дурість ці маршрути відміняти, тому що більшість людей, як на мене, їздять саме цим маршрутом – 11-й, 12-й. Зокрема, у червні перестали курсувати автобуси номер 2, 11, 12 та 40. Ще на 8 маршрутах змінили схеми руху. Я думаю, що це не треба робити, тому що є багато пасажирів, і вони всі хочуть їхати. Вони і так ходять рідко. Не обійшлося і без масштабних проривів на водогоні. Місто на 3 дні залишилося без води. Не дивина, що у щорічному рейтингу журналу «Фокус» Чернівці визнали найнекомфортнішим містом України. У червні чернівцям було й ким пишатися. 133 випускники отримали медалі за досягнення, а 6 буковинців стали 200-бальниками, отримавши найвищий результат на ЗНО. А ось першість у топі найщасливіших подій і найщиріших дитячих посмішок року безперечно отримав 10-й ювілейний фестиваль «Буковинська мрія». У дитинства немає діагнозів, немає обмежень на регіони, округи, немає обмежень по віку. Вони всі діти, вони потребують уваги. Чарівники цього свята здійснили найзаповітніші мрії 1200 хлопчиків та дівчаток. Він пішов, гримнувши дверима. Без сумніву, найгучнішою новиною липня стало відсторонення міського голови Олексія Каспрука за бездіяльність. Втім, чернівці не були унікальними і згодом процедуру усунення мера повторили депутати інших міських рад. А в серпні чернівецький виконком взявся вирішувати проблеми, які члени команди Каспрука просто закинули, взявши довготривалі відпустки. Зокрема, це спортивний майданчик «Довгобуд» на території першої гімназії. Антоніна Фігель знає більше. Липень у міській раді розпочався з подарунків. І хоч до Нового року було ще далеко, чернівецькому міському голові подарували дорожній знак. Почув, що на вулиці співпадається, і прошу міський голова передав нарешті підряднику цей знак, і громада нарешті побачила ремонт основних магістралей Чернівської області. Окрім того, міські обранці пропонували Олексієві Каспруку врешті-решт навести лад з недобросовісними забудовниками, які зводять самобуди, а потім під тиском інвесторів просять депутатів їх узаконити. Я, як депутат, не збираюсь покривати міського голову, головного архітектора, керівника департаменту містобудівного комплексу і ДАБІ. Є служби, які чітко мають слідкувати за цією ситуацією. Вони допустили цю ситуацію, вони до неї призвели. Жодного відношення, не виконавчий комітет, ні міська рада до 6-го під'їзду не мають.
Чернівчани також просили впорядкувати роботу перевізників, аби автобуси 10 та 10А рухали згідно з графіком. Та через байдужість влади Каспрука люди заблокували рух на вулиці Калинівській. Це просто неможливо кудись виїхати в місто. Пішком ходити постійно теж неможливо, тому що у нас там хащі і страшно просто ходити тими рейсами. Липень запам'ятався містянам черговим скандалом з хабарем. Щоб перевірити інформацію про затримання працівника Чернівціводоканалу на Гарячому, журналісти Чернівецького променя приїхали на комунальне підприємство. Втім, представникам ЗМІ тут були не раді. Зараз подають свідки. Вони хочуть, не знімають. Зараз камеру заберуть, знімають місце проведення засідання. 26 липня. У порядку денному пленарного засідання Чернівецької міської ради – питання припинення повноважень міського голови. 3 години зачитували положення про голосування, вели полеміку щодо причин та, власне, голосували. А тоді голова лічильної комісії оголосив офіційні результати. Під рахунком встановлено такі результати: за 29, проти 0. Таким чином, згідно з результатами таємного голосування, прийнято рішення достроково припинити повноваження Чернівецького міського голови Каспрука Олексія Павловича. Ображений Олексій Каспрук покинув міську раду. Одразу після відсторонення мера за бездіяльність чиновники з його команди написали заяви на звільнення та відпустки. Та згодом на чолі з колишнім шефом вони вийшли на мітинг. Рятувати вже колишнього мера від імені усіх чернівчан. По вулиці Кобилянській там неможливо пройти по тротуарах, особливо в дощі. Там все розломано. Це що, Каспрук зробив? Каспрук цього не зробив. Люди добрі, давайте будемо лояльними і будемо справедливими. Де що неправильно, скажіть. Але стільки людина зробила за цей час, він же не всемогущий. Декілька годин виправдовували колишнього мера прихильники, та зрештою мітингувальники не придумали нічого оригінальнішого, як повернутися до ратуші задом, висловивши таким чином свою позицію. У липні чернівчани попрощалися ще з одним героєм. Антон Олійник поїхав добровольцем на Донбас у 2014 році. Спершу служив у батальйоні «Луганськ-1». Згодом був розвідником у 73-му морському центрі спеціальних операцій. На війні пробув 4 роки. Чоловік занедужав, приїхав додому підлікуватись і за декілька тижнів планував повернутись на Донбас. Втім, поки лікарі встановлювали діагноз, бійцю ставало все гірше. 28 липня чернівчанин помер. 50 років хлопчині, який віддав всього себе за вільну Україну. Тохи нема, Тоха залишив вдову Мар'яну, 2 синів. Наш обов'язок – зробити так, щоб кожна хвилина життя напівсиріт і вдови, вони думали про те, що про них хтось думає, про них хтось турбується, а не тільки в провладних кабінетах і не тільки друзі і родичі. Поховали чернівчанина на Годилівському кладовищі. У серпні чернівчани вимагали відкликати з відпусток чиновників та звільнити за саботаж роботи міської ради. 1 серпня в єдиній системі електронних петицій зареєстрували звернення. Мовляв, слід навести лад у Чернівцях, а почати треба з чиновників, чия робота викликає більше докорів, ніж позитивних відгуків. Вважає вкрай непорядним таке рішення Городенського Ярослава Дориновича та Мартинюка Сергія Васильовича. На моє глибоке переконання, це не конституційне право на відпустку, а саботаж. Зокрема, начальник управління освіти Сергій Мартинюк вирішив відгуляти відпустку наповну. 86 днів відпочивав головний освітянин міста, незважаючи на розпал підготовки закладів освіти до нового навчального року. Ще один його колега, чиновник-саботажник, якого чернівчани просили звільнити, Ярослав Городенський, так і не спромігся довести до ладу спортивний майданчик 1-ї гімназії. Натомість пішов у відпустку на 55 днів. Тож цією проблемою чиновник припинив перейматися. Під контроль ситуацію взяв члени виконавчого комітету. Діти не мають де провести лінійку, діти не мають де гратися, де проводити уроки фізкультури. Це школа, це гімназія перша, да, там навчається більше 1000 дітей. Аби вже новий підрядник завершив ремонт майданчика, депутати знайшли додаткове фінансування. А тим часом про своє утримання подумав і відсторонений за бездіяльність Олексій Каспрук. За допомогою звернувся до фахівців центру зайнятості. Людина має право на допомогу по безробіттю, але вона обмежується 4 прожитковими мінімумами. Тобто, яка б велика заробітна плата не була, все рівно нам буде обмежена.
До того ж, у центрі зайнятості Каспруку мали підшукати роботу за фахом або запропонувати нову професію, адже на ринку праці завжди затребувані робітничі спеціальності. У нас є потреба в електриках, слюсарях, в токарях, фрезерувальниках. Тим часом одіозний начальник управління освіти, який до відпускних у розмірі 80 тисяч гривень отримав 45 тисяч матеріальної допомоги, продовжував навідуватись на роботу. Окрім того, Сергій Мартинюк разом з підлеглими проводив ресторанно-черкові збори, а вже згодом у якості вільного слухача приходив на перевірку готовності шкіл і садочків до нового навчального року. Я є начальник управління освіти Чернівецької міської ради, яке курує цей об'єкт. Точно так само, як я тут перебуваю. Ви бачили, я в роботу комісії не втручаюся, я уважно слухаю, так, звичайно, я дивлюся. Це прекрасна нагода подивитися на всі заклади досить комплексно. І тільки у відпустці Сергій Васильович отримав нагоду подивитись усі заклади освіти комплексно. А тим часом у Чернівцях почалась розгортатись комунальна драма. Очільники 9-го та 11-го жребів не стали миритися з тим, що їм на зміну прийдуть управлінські компанії. Відтак вирішили не прибирати великогабаритне сміття у святкові дні та не розраховуватись з компаніями, які вивозять тверді побутові відходи. Ці два підприємства ціленаправлено робили роботу на те, щоб місто було не прибрано. Це тому, що ці два підприємства, керівники їх, не виграли конкурси на надавчих послуг на цих двох конкурсах. Наскільки я знаю, з 1 вересня мають зайти інші організації, які будуть виконувати ці роботи. До того ж, 11-й та 9-й жреби заборгували МКП «Чернівці Спецкомунтранс» 1 мільйон гривень. Як результат, через саботаж жребів роботи побільшало у спецпідприємств із вивозу сміття. Ця подія у вересні розбурхала соцмережі. Чернівчани були шоковані нечуваною за своїми наслідками аварією за участі патрульних. Пізно вночі на вулиці Руській поліцейські збили чоловіка на смерть. Втім, відео інциденту на реєстраторі службової автівки чомусь було відсутнє, а причетних до аварії правоохоронців без зайвого розголосу згодом поновили на посаді. У жовтні в місті продовжився масштабний ремонт доріг. Роботи тривали як вдень, так і вночі. Також чернівчани з розмахом відзначили День міста. Про непересічні події осені – Марина Шварцман далі. Вересень 2018-го став місяцем активного ремонту доріг у Чернівцях. Після того, як мерові Олексієві Каспруку достроково припинили повноваження за бездіяльність, міській раді вдалося привести до ладу чимало автошляхів. За керування Каспрука у 2018-му освоїли лише 5% від тієї суми, яку депутати виділили на ремонт доріг. А нова влада одразу взялася ремонтувати вулиці. За короткий період була капітально відремонтована частина Кармелюка. Там понівечений асфальт та бордюри замінили на нове дорожнє полотно. Ті ж самі майстри полагодили дорогу на вулиці Олександра Щербанюка. Ми робимо повністю капітальний ремонт, знімаємо попередній шар і буде закатаний два шара. І гарантія 10-15 років – це щонайменше. Дочекалися омріяного ремонту дороги і мешканці вулиці Вільда, яка була розкопаною з 2016 року. Це довгоочікувана акція, тому що як власник автотранспорту і батько дитини, який вчиться тут поруч в школі, тобто її треба забирати і тут їздити, довго чекали цієї події. Так аби вони всі так дороги поробили, як отут роблять. У вересні відремонтували вулиці Дзержика та Білоруську, заасфальтували також Корсунську. Ця вулиця – один із заїздів до Чернівців. Дорога веде до насосної станції Біла. Ми задоволені за те, що почали робити вже цю дорогу, бо тому що не їдеш пілюкою, не дихаю ні я, ні дитина, ні каміння не кидаюсь у машину, яка заді мене їде. 10 вересня у Чернівцях скасували недолугий транспортний експеримент Олексія Каспрука. На свої маршрути повернулися 11 та 12 автобуси, які з'єднують центр міста з густонаселеними спальними масивами. Це добре, тому що 11-ка, 12-ка – це ходовий маршрут. У ніч з 5 на 6 вересня у Чернівецькій лікарні помер 37-річний учасник АТО Роман Карнаух. У військовослужбовця стався інсульт і він впав у кому. Роман Карнаух був десантником, служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді. У 2014 році захищав Луганський аеропорт, за що був нагороджений нагрудним знаком за оборону Литовища. У чернівчанина залишились дружина та батьки. Поховали Романа Карнауха на центральному кладовищі Чернівців. У вересні 2018-го у Чернівцях трапилася чергова смертельна ДТП. Трагедія набула широкого розголосу. У ніч проти неділі, 16 вересня, на вулиці Руській патрульні поліціянти на смерть збили 28-річного пішохода. Людина збила на пішохідному і відлетіла.
З машини патрульних зник відеореєстратор, який мав би зафіксувати момент зіткнення автомобіля з пішоходом. Пристрій вилучили у поліціянтки, котра прибула на місце аварії у складі іншого екіпажу. На жаль, там будь-яких відео записів відсутні. 25-річного лейтенанта поліції, котрий був за кермом, та його колегу від виконання службових обов'язків відсторонили. Справою зайнялася СБУ, але згодом учасників смертельної ДТП поновили на посаді. Вони працюють і вони є у патрульними поліцейськими. Ніхто не звільнений, всі наразі на своїх місцях. Також у вересні чернівці отримали керівників двох департаментів. Секретар Чернівецької міськради Василь Продан призначив Володимира Башлея, котрий опікувався ремонтом доріг після відставки Олексія Каспрука, директором департаменту ЖКГ. Віталій Гавриш, який виграв конкурс на заміщення посади, очолив департамент економіки. Також у вересні традиційна винно-поетична оказія «Меридіан Черновіць» прийшла під гаслом «Фрі Сінцов» на поетичний фест. До Чернівців приїхали десятки літературних авторів з України та 8 країн світу. Проза – це шлунок літератури. Есеїстика – це мозок літератури, а поезія – це нервова система літератури. І ось кожного року, три дні на рок, ця нервова система поезія, вона зміщується, ось тут концентрується, тут, у Чернівцях. Сонячно та яскраво пройшла у вересні Буковинська миля 2018. До Чернівців завітала олімпійська чемпіонка Тетяна Самоленко. Та вперше за історію милі відбувся кольоровий забіг. Старт та фініш масового забігу відбувалися на Соборній площі. Здолати Буковинську милю зголосилися більше тисячі чернівчан та гостей міста. Чернівці – то є родина! Разом творимо Україну! Жовтень 2018-го розпочався із сумної звістки. Вперше за багато років з вежі Чернівецької ратуші не пролунала знаменита «Марічка». 1 жовтня пішов з життя сурмач Василь Козак, який виконував цю мелодію впродовж 14 років. Півдні 3 жовтня «Марічку» виконали уже у пам'ять про Василя Козака. Традицію знаменитого сурмача продовжив Микола Блищук. Він казав, каже, це не так-то легко. Я чомусь думав, що воно легше. Ну, то дійсно він так і казав, що це кожен день треба бути готовим, підготуватись. Тим більше піднятись тут 103 сходинки. Треба піднятись, поки відійти в формі. І треба ще вийти. Зіграти. У жовтні Буковина втратила на війні 3 воїнів. 38-річний Павло Білік, помічник гранатометника 28-ї окремої механізованої бригади, поліг у бою 16 жовтня у районі Мар'їнки. 28 жовтня від ворожої кулі снайпера загинув буковинець Дмитро Дарій, боєць 8-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. 29 жовтня на Донбасі загинув 48-річний Ярослав Гаврилюк з Банилова Вижницького району, який був командиром розвідувального підрозділу 28-ї окремої механізованої бригади. У жовтні продовжився активний ремонт доріг. Робітники працювали і вдень, і вночі на вулиці Січових Стрільців. За 12 годин зняли попереднє покриття і уклали новий асфальт. А вже по обіді наступного дня відкрили рух для автомобілів. Ми мусимо виходити з ситуації і робити дороги вночі, для того, щоб мінімізувати дискомфорт чернівчан. У жовтні львівська фірма почала капітальний ремонт проїзної частини між вулицями Котляревського та Івана Франка. Від важкого транспорту тут утворилися хвилі, робітники повністю замінили основу та переклали бруківку. Станом зараз ви бачите пісок, під ним є геотекстиль. Після цього буде ще щебінь, піску 20 см, щебню 15 см, потім 20 см бетону і вже по бетоні буде укладатись існуюча ваша бруківка. Того ж місяця комунальники взялися за асфальтування вулиць Білоруської, Канівської та Винниченка, розпочали ремонт дороги на Кароля Мікулі, де 40 років не проводили жодних робіт. На вулиці замінили основи та постелили нову бруківку. У жовтні чернівці святкували. 610-ту річницю з дня першої писемної згадки про місто урочисто розпочали відзначати на сходах ратуші. Святкування Дня міста відкрили яскравою театралізованою виставою про заснування чернівців. Недовго думали, назвали люди ту місцину чернівцями. Від слів «чорні вівці».
А поки на центральній площі міста тривали урочистості, на площі Пресвятої Марії торгували виробами народних ремесел та облаштували містечко ковалів. Цього року приготували таку декоративну загорожу. Вона буде функційна, вона буде перед ратушею. Тобто це така ужиткова річ. А тим часом театральну площу у день міста заполонили колоритні запальні гуцули. Тут вони збирали молоду до шлюбу, пригощалися наїдками, співали обрядових пісень і танцювали. Фестиваль гуцульської культури у Чернівцях влаштували близько 200 жителів Верховинського району Івано-Франківщини. Завершилося святкування Дня міста концертом на Соборній площі за участі зірок українського шоу-бізу Піано Боя та Ірини Білик. Чернівецьким двірникам вперше подякували за чисте після свята місто. Грамоти від міськради отримали декілька десятків чернівчан. Дуже їм тяжко працюється. Це люди, які місту потрібні, від яких залежить в тому числі комфорт проживання мешканців, який у нас настрій, з яким запалом ми десь ходимо, багато в чому залежить від їхньої роботи. У жовтні у Чернівцях відбулася прем'єра містичної драми «Вір або не вір» за мотивами оповідання Марії Матіос. Новела «Не плачте за мною ніколи» – це роздуми про життя і смерть. Це прототипом цієї героїні є моя покійна бабця по матері Гафія Власівна Матіос. Це друга спільна робота Марії Матіос та Чернівецького облмуздрамтеатру імені Ольги Кобилянської, режисер-постановник драми, актор Дмитро Леончик. Слава Ісу! Сьогодні ніхто не вмре! Сьогодні ніхто не вмре! На Чернівецькому промені згадуємо разом, яким був цей рік для чернівчан. У листопаді жителі мікрорайону Ленківці дочекалися відкриття дитячого садка, який вперше за часів незалежності збудували в Чернівцях. А у грудні топ-новиною стала пожежа в одній з нежитлових будівель на вулиці Івана Франка. Упродовж цієї ночі рятувальники ліквідовували займання, на щастя, ніхто не постраждав. Про головне у листопаді та грудні 2018-го розкажуть Мар'яна Боднарюк та Антоніна Фігель. У листопаді 2018-го інтелігенція з усієї України з'їхалася до нашого міста на святкування 100-річчя Буковинського віче. А депутати обласної ради зібралися на святкову сесію не у звичному для себе залі, а у Моздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Це є надзвичайно велике свято сьогодні, і це має дуже велике значення для буковинських людей, тому що це справді 100 років, коли до нас, на нашу територію, в наш гарний край, прийшло справжнє народовладдя. 3 листопада десятки буковинців зійшлись на спільний молебень за мир та єдність в Україні, а потім святковою ходою прийшли з центром міста. У листопаді здійснилося те, про що мріяли десятиліттями жителі Ленківців. У мікрорайоні відкрили дитячий садок «Леличеня», який будували 3 роки. Ми чекали, але нарешті дочекались. Дуже гарно все зроблено. Ми дуже всім вдячні. Від імені всіх батьків дуже вдячні за те, що дійсно садочок на… Я не знаю, чи в Україні є такий садочок, не бачила ніде. Новобудову на 160 місць облаштували всім необхідним для малечі. Тут і спортивний зал з інвентарем, і приміщення для занять музикою, і харчоблок. Кожна група має всі відповідні приміщення до санітарного регламенту. Це і ігрова кімната, це і спальня, це і вбиральня, роздягальня, буфетна, там, де вихователі мають змогу помити посуд, прийняти їжу, роздати діткам їжу. Листопад можна назвати місяцем ремонту доріг міста. Відтак майстри привели до ладу вулицю Залозецького. Дуже великі ями. Машиною невозможно було проїхати. Зараз набагато ліпше. Окрім того, у листопаді почали розширення вулиці Героїв Майдану, а також стартував капітальний ремонт проспекту Незалежності. Це потрібно було робити ще раніше, тому що хоча б 5-10 років тому. Але нічого, хай вже тепер зроблять. Ми тепер задоволені, якби зробили добрі дороги нам. Цього місяця Буковина втратила 3 героїв, які воювали на Сході. 17 листопада смертоносний снаряд влучив у бліндаж, де чергував 37-річний чернівчанин Віталій Онофрийчук. 18 листопада після важкої хвороби на 52-му році життя помер староста Костенецької сільської ради Сергій Возний, який був учасником АТО. А 29 листопада біля Кримського на Луганщині 49-річний Сергій Проданюк, відбиваючи напад противника, потрапив у засідку.
Серега загинув героєм, а Сергій був дуже доброю людиною. Я пишаюсь тим, що ця людина була зі мною в строю. Спершу бійця вважали безвісти зниклим. Згодом з'ясувалося, що тіло героя у бойовиків. Аби повернути його додому, перемовини вели декілька днів. Особисто ми не були знайомі, але більш ріднішої людини, аніж воїн, який захищає кожного з нас і Україну, напевно, немає. У листопаді після схвалення Верховною Радою законопроекту про розмитнення авто відбулася хвиля протестів власників автівок на іноземній реєстрації. На мітинги вийшли і буковинці. Це сумасшедший цен. Вони зробили, не знаю, для кого вони зробили ці тарифи. У нас більше 3 мільйонів водіїв. Кожен має сім'ю. Відповідно до кожної машини доліпіть по 5-6 чоловік. Це дуже велика кількість людей незадоволених. Листопад 2018-го став місяцем перемог для буковинських спортсменів. Валерій Чоботар – перший в історії українець, який отримав медаль чемпіонату світу з карате. Чернівчанин виграв усі бої, проте поборотися у фіналі так і не зміг. Мій суперник завдав мені травми. Я той поєдинок переміг, але Федерація ВКФ і медична комісія не дозволили мені прийняти участь в фіналі. Також у листопаді зі жменею нагород чемпіонату світу додому повернулися буковинські панкратіоністи. Загалом 10 бронзових, 8 срібних і 5 золотих медалей. Грудень у Чернівцях розпочався з найбільшого іудейського свята – Хануки. Саме тут, на театральній площі, запалили першу ханукальну свічку. На честь дива, яке створив Бог, у єврейських домівках щороку запалюють ханукальні свічки – символ перемоги світла над пітьмою. Віряни ставлять спеціальні світильники – менори – у найвидніших місцях, щоби усі пам'ятали про ті давні події. Ми запалюємо ханукальну менору, сповіщаючи про диво, яке сталося тисячі років тому. І кожного дня, починаючи від сьогодні, о 4:30, ми запалюватимемо ханукальні вогні на театральній площі міста Чернівці. У ніч проти 12 грудня рятувальники отримали повідомлення про пожежу у самому центрі Чернівців. На вулиці Івана Франка зайнялась триповерхова нежитлова будівля. Вогонь охопив покрівлю, горище та третій поверх будинку. Боротися з полум'ям рятувальникам довелось цілу ніч. Олена Іванівна розповідає, з собою встигла взяти лише документи. Цілу ніч на дорогах до 5 утра, потім пішли додому, переодягалися, пішли на роботу. Ці от приміщення тут, є якийсь паб, вийшли, пропонували каву, людей забирали до себе грітися. Пожежники молодці. Вони дуже працьовиті, дуже вони старалися. Локалізувати пожежу рятувальникам вдалося о 4:55 ранку. До гасіння полум'я залучили всі пожежно-рятувальні підрозділи міста, а також працівників та техніку комунальних підприємств. Міські обранці декілька разів рекомендували усунутому за бездіяльність міському голові Олексієві Каспруку позбутися тих, хто тягне міське управління освіти у прірву. І чернівчани через петицію просили це зробити. І вже 17 грудня одіозного керівника управління освіти Сергія Мартинюка звільнили за неналежне виконання посадових обов'язків. У грудні містяни попрощалися з земляками, котрі боронили східні кордони країни. Серед них Віталій Василевський, Олександр Загородній, Іван Туник та Ігор Тарновецький. Загалом за рік на Буковині поховали 14 учасників бойових дій на сході України. На Миколаї у Чернівцях відкрили сезон різдвяно-новорічних свят. На Соборній площі міста запалили святкову ялинку. Цьогорічну зимову красуню чернівчани називають найгарнішою за весь час, адже прикрашена вона 3D-ілюмінацією. Дуже гарно, найкраще за останні роки. Дуже задоволені, дуже красива ялиночка, шикарно просто. Аби побачити усі запрограмовані візерунки, фігури і надписи, на ялинку треба дивитись 10 хвилин. Веселі новорічні розваги, казкові герої, ігри та майстер-класи – все це чекає на чернівчан та гостей міста на Соборній площі. Як бачимо, непростим для чернівців виявився цей рік. Та стоячи на порозі нового, ми впевнені, попереду нас чекає чимало приємних сюрпризів та звершень. Головне, аби ми ніколи не втрачали надію та робили все для того, аби світ довкола змінювався на краще. Тож, від імені усього колективу Чернівецького променя вітаємо вас з новорічно-різдвяними святами.
і неодмінно побачимося в 2019-му.